хотіла запитати вашої думки як експерта-міжнародника. До України дуже багато вимог було ще починаючи з 2008 року, коли нам озвучили про те, що двері для нас відкриті. Нам говорили про те, що от ми маємо провести реформи. Наразі наша армія показала про те, що ми вміємо воювати, ми можемо воювати, і за необхідності ми зможемо захистити і західне суспільство. Але в той же час президент Байден говорить, що я думаю, що Україна поки що не готова до членства в НАТО. А якщо говорити про міжнародний досвід, досвід тих країн, які брали в НАТО, чи дійсно всі були на 100% готові? Ні, абсолютно більшість країн не були готові, тому що вони були у сфері впливу Радянського Союзу, і безперечно там були проблеми і з корупцією, і з політичними процесами, інститутами влади. Вони не були такі міцні, там демократичні, не було сталої демократичної там перевиборів. Багато чого. Вони не були також готові. Чому це відбувається? Тому що прийняття в НАТО України – це рішення політичне і геополітичне одночасно. Тому що це перерозподіл, з моєї точки зору, це перерозподіл сфер впливу на європейському чи навіть євразійському континенті. Якщо Росія виходить з сфери впливу, Україна виходить з сфери впливу Росії і потрапляє в сферу впливу Заходу, це критичний перерозподіл з точки зору і деяких політиків на Заході, тому що це провокує конфлікт Росії, і Росія розглядає як вторгнення Заходу в її сферу впливу, фактично витягування ковдри з-під самої Росії. Росія начебто пробачила НАТО, що вони захопили там її сферу впливу в Центральній Східній Європі, пам'ятаєте, да, лінію цю 97-го року, коли вони кидали там ультиматум Заходу, щоб вони йшли за лінію 97-го року. А тепер начебто Захід взагалі притиснув Росію і витягає Україну з-під Росії. Сферу впливу, яку вона завжди вважала, що це її сфера впливу. Більш того, весь міфотворення оцієї імперії йде з Києва. Київ – мать городів русських. І якщо він переходить на Захід, тоді фактично у Росії немає міфу чи бази, на якій стоїть оця імперія. Вона буде руйнуватися, фрагментуватися. І Москва не може цього допустити. І на Заході деякі політики оцими, як на мене, міркують оцими сферами впливу до цього часу. Вони не дивляться, що новий час настав, зовсім інший. Що Україна стала суб'єктною, що вона стала державою. Вона відвоювала своє право на те, щоб приєднуватись до тих блоків, до яких вона хоче. Вона вже показала це в бою, от зараз. Тому треба трошки менше страху Заходу перед Росією. І треба Росію ставити просто на місце, яке їй належить. Вона вже не є супердержавою, вона не є відповідальним міжнародним партнером. І тому просто якщо забрати Україну, ці імперії, ми поставимо хрест на цій імперії, агресивній імперії, яка завжди приходить і повертається за своїми сферами впливу. Захід просто має рішучий крок вперед один зробити, щоб з цим покінчити остаточно. І все, з моєї точки зору. Прийнявши Україну до НАТО.